А в Україні тим часом сталося справжнє соціально-економічне диво. Хоча тарифи і ціни постійно зростають, кількість людей, що отримують субсидії, зменшується. Причому арифметика процесу вражає. За підсумками 2018 року, субсидії платять аж на чверть менше, ніж у 2017-му. Міністр соціальної політики Андрій Рева пояснює, тут я процитую, якщо курчат рахують по осені, то субсидіантів – по весні. Мовляв, реальну кількість отримувачів субсидій можна буде визначити лише по завершенню опалювального сезону. Але тенденція вже зрозуміла. Наразі допомогу отримали близько 4 мільйонів сімей, а це значно менше, ніж майже 7 мільйонів у минулому році. Чому так? По-перше, стверджує міністр, тепер субсидіантів перевіряють і по допомогу не звертаються ті, хто її не заслуговує. А по-друге, зарплати та пенсії протягом останніх 2 років зростають суттєвіше, ніж тарифи. Ну, принаймні, міністр у цьому впевнений. Ну, давайте з цієї теми почнемо розмову з нашим гостем Юрієм Бойком, засновником опозиційної платформи «За життя». Юрій Анатолійович, вас вітаю, дякую, що завітали. Добрий вечір. Ну, як вам ця статистика та арифметика від пана Реви? Кількість отримувачів субсидій зменшується, тому що у нас зростає рівень життя населення. Ви в це вірите чи ні? Ну, вже до чистої ліцемерія було ясно з самого початку, що субсидій не хватить. Потому что, когда задрали на космическую высоту коммунальные тарифы и посадили всю страну на субсидии, стало ясно, что бюджет просто не выдержит этого. Нечего было поднимать так тарифы. И сегодня людей действительно за этот год получателей субсидий будет примерно на 20% меньше, чем предыдущий год. Случаи вообще поражают. Вот меня недавно в Макаров, райцентр Киевской области, вызвала письмом пенсионерка. Она живет одна в двухкомнатной квартире, и она 2 года получала субсидии, а сегодня ей отказали. Причем у нее пенсия 2000 гривен, и столько же она должна заплатить за коммунальные услуги. Поэтому это было видно с самого начала. Мы с самого начала предупреждали, что нельзя так поднимать тарифы, что нельзя так издеваться над людьми, что цены должны быть на услуги энергетические доступные. А то, что произошло сейчас, это закономерно. Это придется менять после смены власти. Это придется убирать вот эти космические тарифы, потому что уже 47 миллиардов должны люди за коммунальные услуги, и большая половина – это долги за газ. Ну, а як ви вважаєте, от, дійсно, ви щойно сказали, 47 мільярдів, дійсно, вже близько 50 мільярдів навіть борг за комуналку на сьогодні. Наскільки, але опалювальний сезон, він, в принципі, в самому розпалі, так? Наскільки цей борг може вирости до весни і що, власне, цим робити? Ну, динаміка показує, що задовженість зростає приблизно на 10-15 мільярдів кожні 3 місяці. І от, якщо таке продовжиться, то задовженість дійде до 80 мільярдів. То есть это, в принципе, энергетический коллапс. И мину вот эту заложило предыдущее правительство, когда подняло тарифы, а это правительство продолжило эту же, в общем-то, тенденцию. И на самом деле просто всех обрекли на энергетическую бедность. Абсолютно понятная ситуация, прогнозируемая, и ее придется менять после смены власти. Придется убирать это космические тарифы и возвращать возможность пользоваться благами цивилизации людям. Потому что сегодня доходит до того, что люди отключают сами газ и переходят на дрова. То есть их отбросили даже не в прошлый, а в позапрошлый век. Ну, в принципе, первопричина всей ситуации, что складывается... Это тарифы. Тарифы. Не... Это тарифы. Угу. Это поднятие тарифов. Система субсидий, которая есть на сегодняшний день. А это уже следствие. Это сначала подняли тарифы, не просчитав последствия. Потом начали гнаться субсидиями, поняли, что в бюджете не хватает, и начали обрезать получателей субсидий. Придумывают там квадратуру, наличие автомобиля, там прописанные граждане, все что угодно. Монетизацию субсидий, это все для того, чтобы уменьшить количество людей, которые получают субсидии. Но тем не менее, Захід нами задоволен. Цього тижня президент мав розмову з головою МВФ Крістін Лагард, яка... В принципі, хвалила за політику, яку влада проводить, і сподівалася на те, що цей курс буде продовжений в Україні. Як ви думаєте, після виборів президента курс буде продовжений чи ні? Після зміни влади курс буде реально і кардинально скоректований. Тому що МВФ – це бюрократична організація. Це кредитор нашої країни. І він підходить чисто бюрократично, ви верніте гроші, не звертаючи увагу ні на соціальне положення, ні на те, що люди бідні. Не на, вообще, как живут граждане Украины, как живут украинцы. Их это не интересует. А нас должно интересовать то, как живут наши люди. И поэтому курс будет скорректирован. Не будет такого тупого следования
требованиям МВФ, в том числе, абсолютно нелогично, поднимите тарифы на газ до уровня импортного. Что абсолютно неправильно, не укладывается ни в какую логику, кроме того, что хотят понравиться МВФ, перепутали приоритеты, вместо того, чтобы заниматься собственной экономикой. Главный приоритет – это поехать куда-то выпросить очередной кредит, продержаться на нем у власти, а там трава не растет. Окрім умов співпраці з МВФ, що ще може змінитися після цієї весни? Політичних яких рішень можна очікувати після виборів президента? Ну, однозначно буде взят курс на восстановлення економіки і підтримку соціально незахищених людей, уменьшення виплат силовикам і увеличення соціальних виплат, тому що от це класично було в бюджеті на 2019 рік, він продовжив тенденцію бюджетів предыдущих лет, когда строится полицейское государство с бедными украинцами, с бедными людьми, потому что увеличиваются выплаты силовикам и уменьшаются социальные выплаты. Вот это будет скорректировано. Давайте ще одну тему обговоримо. Ця тема газова. Цього тижня відбулись тристоронні переговори у столиці Євросоюзу щодо збереження транзиту російського газу до Європи через територію нашої держави. Результати невтішні. Позиції України та «Газпрому» абсолютно не збігаються. І голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв не виключає, що Росія може взагалі припинити транзит по завершенню чинного контракту. Україна та ЄС пропонують Росії нову довгострокову угоду, але в «Газпромі» хочуть продовжити той контракт, який діє зараз. Проте навіть і такі формальні деталі не головні. Поки не зрозуміло, який об'єм газу та як довго Росія може погодитись транспортувати через українську ГТС. Якщо другий північний потік добудують, потреба в транзиті через Україну може суттєво знизитись. Наступний раунд переговорів відбудеться вже у травні. Отже, Юрій Анатолійович, зрозуміло, що історія з переговорами про збереження транзиту може продовжуватись увесь рік, якщо не довше. На вашу думку, наскільки реально домовитись з «Газпромом» та чим може загрожувати Україні припинення транзиту? Ну, я даже не хочу говорить о том, какие жуткие последствия могут быть, если вдруг, не дай бог, не будет нового транзитного контракта, потому что это значит остановка газотранспортной системы, это потеря валютной выручки, это 50 тысяч рабочих мест, это абсолютно новые условия и вложения в поддержание газового баланса страны. Я этим занимался, я знаю, что это беда. Поэтому надо этого избежать. Времени осталось мало. Я оптимистично настроен, потому что это взялась за это дело Еврокомиссия. Они понимают важность газотранспортной системы. И для нас очень важно после смены власти добиться, потому что сегодняшняя власть, с ней, конечно, уже никто разговаривать не будет, а вот после смены власти надо будет добиться фиксированного объема газа через газотранспортную систему. Потому что ситуация изменилась. Если раньше не было просто газопроводов для прокачки газа в Европу, и наша газотранспортная система обязана была востребованной быть, то сейчас после пуска турецкого потока и второй очереди северного потока, такая необходимость нашей газотранспортной системы, она исчезает, поэтому нам нужно в договоре прописать фиксированно минимальный объем, который пойдет гарантированно через газотранспортную систему и позволит нам получать, во-первых, деньги, а не содержать ее, і, во-вторых, зберегти робочі місця. Дякую за цю розмову. Засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко був гостем програми. Спасибо.